Привіт! Я Антон, адміністратор української Вікіпедії. У цьому відео я розповім про те, чи можна довіряти Вікіпедії і як Вікіпедія забезпечує надійність інформації. Вікіпедія – це відкрита онлайн енциклопедія, де технічно будь-хто може відредагувати майже будь-яку статтю. Але це не означає, що будь-хто може написати тут усе, що захочеться. У Вікіпедії є набір правил, які забезпечують якість статей, і велика спільнота волонтерів-редакторів, які стежать за дотриманням цих правил. І також є технічні інструменти, які допомагають редакторам робити це ефективніше. Давайте подивимося, наприклад, як це виглядає технічно. Будь-хто має доступ до порталів, де автоматично збираються усі нові статті і усі редагування в уже наявних статтях. А можна подивитися на зміни і скасувати їх, якщо вони не відповідають правилам. Наприклад, якщо вони подають некоректну інформацію чи просувають рекламу. Також зареєстровані користувачі мають свій особистий список спостереження, де вони можуть стежити за змінами у статтях на ті теми, в яких вони є експерт. В україномовному розділі Вікіпедії є близько 500 патрульних і 50 адміністраторів. Це волонтери із розширеними технічними правами, які регулярно стежать за дотриманням якості статей. Будь-хто може скасувати некоректну зміну, але ці досвідчені волонтери мають більше технічних функцій. Наприклад, як адміністратор я можу вилучити статтю, яка не відповідає правилам, або заблокувати користувача, який систематично порушує правила. Існують також технічні інструменти, які допомагають автоматично відкидати зміни, що, очевидно, не відповідають правилам, або звертати увагу патрульних і адміністраторів на редагування, які є потенційно некоректними. Тому загалом Вікіпедія є корисним джерелом інформації, яке ви можете не боятися використовувати. Звичайно, це не означає, що варто цілковито довіряти всьому, що написано в Вікіпедії. Тут також трапляються помилки, а некоректні зміни в менш популярних статтях можуть бути помічені не одразу. Як і до будь-якого іншого джерела інформації, до Вікіпедії варто ставитися критично. На що варто звертати увагу при читанні Вікіпедії? Червоними прапорцями є відсутність у статті посилання джерела і наявність спеціальних повідомлень. В Вікіпедії вони називаються шаблонами про певні проблеми, наприклад, про упередженість чи про брак джерел. Що краще і акуратніше оформлена стаття в Вікіпедії, то більше їй можна довіряти. Негативними індикаторами, наприклад, є орфографічні чи граматичні помилки, застаріла інформація про поточну тему чи оцінкові судження із невідомих джерел. На щастя, це все можна покращити, і Вікіпедія розвивається і покращується з кожним днем. Будь-хто, зокрема і ви особисто, можете долучитися до її наповнення та поліпшення. Як це зробити, ми розповідали в інших відео, посилання в описі. Підписуйтесь на наш YouTube-канал і на інші соцмережі, щоб не пропускати корисні новини і можливості.